Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні четвер, 10 листопада 2022 року, а в Україні уже 260-й день цієї жахливої повномасштабної війни, яка кожного дня забирає життя десяткам людей, сотні поранених, справжнього числа тих, які є прямими жертвами цієї війни, зокрема, впродовж останньої доби, ми, мабуть, навіть ще сьогодні і не знаємо. Знову, впродовж вчорашнього дня, цієї ночі, по всій лінії фронту України йдуть тяжкі бої. Зокрема, на Луганщині, на сході Харківської області, а також на Донеччині. Ворог знову обстрілює наші мирні міста і села. І відповідно до ранішнього повідомлення, за останню добу близько 30 населених пунктів зазнали ударів російського війська, російської зброї різного типу. Постраждала наша Миколаївщина, Запорізька область, Дніпропетровщина. Але особлива наша увага і молитва є прикуті до нашої Херсонщини. Ми так молимося за звільнення нашого Херсону і всіх тих, які сьогодні опинилися в пастці активних бойових дій. Але ми сьогодні, стоячи перед Божим обличчям, дякуємо Господу Богу і Збройним силам України за те, що ми живі. І ми хочемо сьогодні сказати Україні і світові, що Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Сьогодні хочу продовжити з вами наші роздуми над тим, як зціляти рани України. Як усім нам співпрацювати з нашим Господом і Спасителем, який є єдиний цілитель і лікар душ і тілес наших. Як бути нам Його руками, які сьогодні можуть зцілити рани війни. І спостерігаючи за динамікою цього зцілення ран, ми сьогодні можемо ствердити ще одну дуже важливу дійсність. Людське тіло не є якоюсь машиною, якимось механізмом, наподобі якогось сучасного, найбільш ефективного комп'ютера. Людське тіло – це є таїнство присутності особи у цьому матеріальному, видимому світі. І ми знаємо, що завжди, коли торкаємося людського тіла, ми торкаємося особи. Часом сьогодні, коли ми постійно живемо в контакті з різного виду технікою, технологією, ми до кінця не розуміємо природи, змісту людського страждання. В сучасному світі, зокрема в віртуальному світі, людське страждання, рана, біль, хвороба перетворюється на видовище, на шоу. От усіх шокувала одна із недавніх історій, коли на пляжі справді тонула людина, а більшість людей замість того, щоб рятувати її, стояли і знімали на свої гаджети цей феномен людського страждання. І людина потонула. Отож, таїнство присутності людської особи, наша тілесність, а теж пов'язана з ним психологія страждання, болю, ран, вимагає присутності інших осіб. Отож, людина, коли страждає, хворіє, коли є зраненою, вона волає за присутністю Бога і іншої людини. Тому хвороба, рана може бути дуже цікавим моментом пошуку за іншим. Часом
у наших стражданнях справді ми переоцінюємо пріоритети свого життя. І ми шукаємо за Господом Богом. Тому момент страждання, момент болю є моментом теж особливого слухання Божого Слова, потреби цього Божого Слова, Христового Євангелія, яке є силою для спасіння кожному, хто вірує. Часом навіть той, хто серед свого болю просить навіть евтаназії в сучасному світі, це ніщо більше, ніщо інше, як крик людини, яку покинули. Коли людина у своєму болю, хворобі, страждання є покинутою, вона втрачає сенс свого буття. Тому так важливо в момент хвороби бути присутнім поруч. Помогти людині віднайти присутнього поруч Господа Бога. Ми кажемо, що момент хвороби може бути моментом, унікальним моментом євангелізації. Людина так потребує присутності лікаря, присутності капелана, присутності люблячої особи. Тому хворого відвідати – це є справді дуже важливе діло милосердя. Не тільки для тіла, але й душі ближнього. Момент болю і страждання. Людина так потребує відчути людське тепло когось, хто є поруч. А тоді все стає інакше. Тоді та людина отримує відвагу і силу побороти свою хворобу, вигоїти свої рани. Таїнство присутності людини через тіло у тому світі, момент хвороби кличе присутності іншого. Сьогодні я особливо би хотів подякувати усім тим, які день і ніч є поруч наших хворих і страждаючих. Наші священнослужителі, медичні і військові капелани щодня зустрічаються з невимовними стражданнями і наслідками війни. І часом головний вид капеланського служіння – це просто бути поруч, тримати за руку, співстраждати. А суспільство покликане глибоко цінувати труд тих, які рятують життя. Нехай Господь Бог поможе усім нам бути присутніми поруч кожного, хто страждає. І з нашим людським теплом, з нашою підтримкою свідчити присутність Господа Бога, якого вкотре розпинають у тілі України. Теж хочу сьогодні вас запросити послухати слово мудрості нашого митрополита Андрея Шептицького. Бо ми бачимо, що навіть у нашому стражданні ми потребуємо іншого. Тобто ми є істотою суспільною. Навіть наше здоров'я може бути і є спільним благом. Тому митрополит Андрей про спільне благо народу говорить так. Вся мудрість життя полягає в тому одному, щоб любити те, що направду є добрим, щоб любити добро. І хто зумів би так любити лише справжнє добро, той був би наймудрішим і святим чоловіком. А тим справжнім добром є все те, що веде до Бога. А найбільшим, найдосконалішим і безоглядним добром є сам Господь Бог. Така людина, що шукала б тільки справжнього добра, любила би Бога понад усе. Бо Бог є добром понад усе. Найвищим добром людини і для людини. Боже, благослови Україну. Благослови українське військо. Поможи нашому військові, нашому народові звільнити нашу батьківщину від руйнуючого нас, окупанта. Боже, поблагослови нашу батьківщину Твоїм небесним, справедливим миром.
Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм, завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!